Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, запрошую в відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Якщо вам треба нівелір, то ви стикаєтесь з вибором, який купити. Найпоширеніші нівеліри – це 3- або 4-площинні, з зеленим кольором, але їх безліч назв. Тому зараз я детально розповім про ті, на які я звернув увагу, на які є в продажу, щоб ви мали вибір, а що вам купити. До вашої уваги. Ось такі нівеліри. Це нівелір найдешевший Hilda. Вони тут взагалі розташовані по зростанню ціни. Це шиджинги, аж 3 нівеліра у шиджинга. Це нівелір Stark, це нівелір Hepar і нівелір Bosch. Детально я розповім по яскравості променя, по комплектації, по гарантії, по товщині променю, про ємності акумуляторів, про якість тих приспособ, які йдуть в комплекті, а ви вже зможете зробити висновок. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. А тепер детальніше. Звісно, почну з самого головного критерія. Це ціна. Ціна у них досить різна. І ви маєте зрозуміти, чи вартує за такі гроші купляти такий нівелір. Ціна самого дешевого, це Hilda, починається десь біля 2500 гривень. Вартість шиджингів різних комплектацій біля 4000 гривень. Вартість Старка біля 5000 гривень. Вартість Хепара біля 7000 гривень. І вартість Боша біля 14 тисяч гривень. Тепер слідуючий показник – це комплектація. Що входить в комплектацію? Як ви бачите, всі вони обладнані і мають кейси. Але єдиний, що не має кейси, це Hilda, але він має ось такий гарний сумочку. Як на мене, достойна сумочка, вона збереже ваш нівелір від пошкоджень при транспортуванні і зберіганні. Звісно, починаємо по комплектацію з найдешевшого. Що входить в комплектацію? Сам нівелір, він який має аж 4 променя, раз верхній, нижній і 2 бокових площинні. Має 2 акумулятори, має пульт керування, має ось таке універсальне кріплення, ми зупинимося окремо, має перехідничок для кріплення вгорі, має зарядний пристрій, має площадку ліфтик і має приспособу для того, щоб примагнічуватись. Як на мене, досить гарна комплектація. Слідуючий нівелір – це традиційний, який дуже давно вже постачається. Це шиджинг 7359. Він же у мене є в прокаті, тому це досить надійна техніка. Але комплектація у нього скромніша. У нього немає універсального кріплення, але якісна ось така є триножка. Крім того, що йде в комплектації? 2 акумулятори, вони одночасно ставляться в нівелір. Іде зарядний пристрій, окуляри і перехідничок, який працює для 45. Ось така скромна комплектація. І, звісно, пульт керування також присутній. Це шиджинг. Слідуючі шиджинги, вони досить однакові. Ось такого плану вони стоять тут. Але я розповім про один, який більш поширений. Це шиджинг Е800F1. Він навіть трошки дорожче традиційного нівеліра. Він має 3 площини, нижня і 2 бокових.
традиційному верхня площина і 2 бокових. Має вже 2 акумулятори, які по черзі вставляються. Має зарядний пристрій, пульт керування, ліфт. Має універсальне кріплення і площадку для універсального кріплення. Ну і перехідничок має. А що тут ще? А тут є якісь ще запчастини. Наступний по вартості є нівелір Stark LL12G 3D. Як на мене, у нього дуже гарна комплектація. Що входить в комплектацію? Ось такі 2 акумулятори, якісне універсальне кріплення, якісна зарядка під наші вже розетки, є триножка якісна, є універсальне кріплення, є мікроліфт і кріплення, універсального кріплення, що примагнічується до площадки. Звісно, ще й пульт керування. Звертаю увагу, що у Старка нижній промінь і 2 бокових променя. Все зелений колір. Тепер переходимо до Хепар. Досить якісний і цікава техніка. Він має 4 промені, 4 горизонта. Ви бачите, нижній, верхній і 2 бокових. Ну, це така особливість у нього. Має в комплекті 1 акумулятор, але тут є перехідничок, який можна поставити замість акумулятора, який підсів. Має зарядний пристрій, що там? Ось, зарядний пристрій. Має універсальне кріплення, якісне універсальне кріплення. Має мікроліфт, площадку для універсального кріплення і мішень має. Бачите, тут не часто мішені бувають. Крім того, йде батарейки і ось такий цікавий пульт керування. Ну, як на мене, достойна модель. Слідуюча модель це економ-класу нівелір. Чому не економ-класу? Тому що він іде на батарейках від Bosch. Ціна, правда, зовсім не економ. В комплекті практично нічого немає. Кейс, чехол, мішень. Зато є місце для універсального кріплення і для приймача. Хочу звернути увагу на таку цікавинку, що от цікаво, а на якій мові інструкції є. Давайте подивимося. Перше, це Hilda. Чомусь інструкція на російській мові. Так, Шиджинг. Інструкція на китайській мові. Вчить китайську мову. Ну, відповідно, і в іншого Шиджинга також інструкція на китайській мові. Старк. Інструкція на українській мові. Молодці. Це Альцест постачає, ну і забезпечує гарантію. Хепар. Інструкція багатьма мовами, але української немає. Є російська, на жаль. Традиційна Bosch. Інструкція всіма мовами, і в тому числі є українська. Тепер переходжу до головного. А головне в нівелірі це що? Це яскравість, це товщина проміню. Я їх поставив в ряд, включив. І зараз будемо дивитися, який промінь вони видають. Але перед цим хотів звернутися до всіх цивілізованих людей. Знаєте, що Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї землі. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Якщо мене смотрять русские, пошли вон з моєго каналу. Тепер переходимо до нівелірів. Дивіться, розташував в порядку вартості. Це Hilda, Шиджинг, Старк, Хепар і Bosch. Я їх підняв, тому саме нижче буде Hilda, і чим вище,
в порядку розташування. Єдиний з нівелірів Хілда прийшлось подмощувати тут папірець, бо він не спрацювало у нього включення вирівнювання, не вистачило відсотків. Нахил був більший, ніж він придатний сприймати. Тому зараз ви побачите промені. Ходімте. Ось ці промені. Нижній, виходить, Хілда, потім іде Шиджинг, потім іде Старк, потім іде Хепар і потім іде Бош. Як ви бачите, по товщині вони однакові. Повірте, вони приблизно однакові. По яскравості, самий яскравий це Хепар. Але є але. Подивіться, зараз він стоїть прямо. Зараз я Хепар поверну на 90 градусів. Подивіться, як у нього промінь зменшився, яскравість променю. І причому я поставив його прямо, як він стояв. А збоку у нього промінь значно менш потужний. Я не розумію чому. Дивіться, я зараз буду повертати Бош. Повернув Бош. Промінь приблизно не зменшився, яскравість. Повертаю Бош назад. Тепер буду повертати Старк. У Старка також зменшилась яскравість променю, якщо він стоїть збоку. Так, поверну Старк назад. Тепер поверну я Шиджинг, повертаю. Це другий знизу. Так, у Шиджинга, я так розумію, приблизно однакова яскравість, що це збоку, це прямо. Можливо, чуть-чуть. Так, тепер Хілду повертаю. Хілду повернув, і ви бачите, що збоку Хілда видає набагато більшу яскравість. Як кажуть, ось так якось неоднозначні в мене думки по яскравостям. Але не в яскравості справа, а справа в реальній їх роботі. Хочу провести цікавий експеримент. Деякі майстри кажуть, що деякі нівеліри, коли проходиш повз них, починають хилитатися. Я так розумію, від повітря, від людини. Тому взяв я повітрядувку, включу, направлю її на нівеліри і подивлюся, чи вони хилитаються промінь чи ні. Давайте подивимося разом. Я по черзі проводжу зверху нівелірів. Але ніякого хилитання я не бачу, не присутнє хилитання. Експеримент показав, що можна, в принципі, щоб вони знаходились на невеличкому руху повітря. Мій дослід показав, що приблизна яскравість променів у всіх нівелірів приблизно однакова. Є ще такий показник, як похибка, допустима похибка нівелірів. Ці нівеліри декларують, що це має бути 2 мм на 10 метрів або 3 мм на 10 метрів. Як не дивно, Бош і Хепар декларують, що це має бути 3 мм на 10 метрів. Всі решта 2 мм. Але досвід показує, в принципі, в основному, якщо я продаю нівелір, я перевіряю. Якщо похибка більше, ніж 2 мм, я його відправляю на калібровку. Майстри мені калібрують, і я його тоді продаю, щоб людині не треба було звертатися по калібруванню до майстрів. Я не знаю, немає в мене досвіду по Хілда, по калібруванню, кажуть, що він не калібрується. Але всі решта нівелірів калібруються. І Шиджинг калібрується, і Старк калібрується. Там Альцест не завжди займається калібровкою. Вони просто міняють на новий, якщо даєш їм.
Але, в принципі, я передавав до майстерні Stark, вони сказали, що він так само, можна його відкалібрувати і замінити самі призми. Слідуючий, і Хепар калібрується, і Bosch, відповідно, калібрується. У Bosch найкращі умови по калібровці. У Bosch дуже просто, ви відправляєте за рахунок Bosch на сервіс Bosch, вони безкоштовно калібрують і відправляють відкалібрований назад. Це супер сервіс. Але ціна, звісно, у Bosch, я ще дійду, вона трошки зависока. Цікава така характеристика, хоч вона так фізично, я не знаю на що впливає, але вони є. Дивіться, у кожного нівеліра є призма. Так, бачите, вон циліндр і там є призма. І вони всі різні за величиною. Найбільша призма, відповідно, у найдорожчого Боша, який розсіює світло. Слідуючи за величиною, бачите, йде Хепар. Слідуючи йдуть уже всі три, що Старк, бачите, ось призма, конус такий, що Шиджинг, що Хілда, у них самі найменші. Але якщо взяти традиційну Шиджинг, у нього чомусь більша розсіювач, приблизно такий, як і у Хепара. Давайте подивимося. Да, вони приблизно однакові. Ну, в принципі, на жаль, бачите, конструкції у всіх однакові. Вони дуже схожі конструктивно і, звісно, і працюють приблизно однаково. Всі нівеліри працюють в двох режимах. Перший – це звичайний режим, є ще режим для роботи з приймачами. Можна подовжити відстань, на яку приймач спеціальний буде ловити промінь. Стандартно це приблизно 50-60 метрів приймач може зловити промінь у нівеліра. На жаль, в мене немає приймачів, тому я не можу їх показати і продекларувати. Але є невеличкі ще відмінності. От Хепар і Bosch, вони мають можливості підключити їх до смартфона, бо у них є передатчик Bluetooth. У решті немає цієї можливості. Я не знаю, як часто ця фішка застосовується, але все ж таки у Хепара і у Bosch вона є. Дуже важливий показник – це автономність роботи нівеліра. І тому ємність акумуляторів – це має значення. Але тому я зараз дуже швиденько пройдусь по ємності. Найбільша ємність декларується у Хілди, але вони найлегші з тих акумуляторів, які я тут бачу. І в мене виникають сумніви, що у них 8000 мікроампер-годин на одну штучку. Дуже виникають сумніви. В Шиджинга ємність 2600 кожного, загальна 5200, але це вони обидва вставляються. Вони це стандартні вироби, їх можна докупити. В Шиджинга є 801, кожний має 3000 ємність. Їх два по черзі вставляються, пристойна ємність. У Старка ємність, вони досить важкенькі такі, 4000. Бачите, на кожний 4000. В Хепарі ємність 2600. І в Bosch ємність, немає ємність. Тут постачаються звичайні батарейки, які вставляються. Тому, на жаль, звісно, можна купляти акумулятори, але вони неправильно будуть працювати. Так, тому зверніть увагу, що тут підозріла ємність в нівелірі Хілда. Якщо мова йде про акумулятори, про живлення, тому, звісно, я зверну увагу, хоч це не дуже часто потребується, чи можуть вони працювати від мережі, які з них можуть працювати. Так ось, зі всієї плеяди можуть працювати тільки Stark або Хепар. У них є ось такий вхід для живлення.
блока живлення, тому вони запросто можуть працювати від мережі. Але це досить рідко буває необхідність, щоб нівелір працював від мережі. Дуже коротко хочу порівняти універсальні кріплення і приспособи, які йдуть в комплекті. Найпростіша приспособа це у Hilde. У неї, як на мене, хоч вона й найпростіша, але має місце на існування. Тут рухається взад-вперед відстань. Неможливо регулювати горизонт, але дуже зручно закручувати і ставити. Магніт самий слабенький із всіх, але якщо ви працюєте з площадкою, він має місце на існування. Це саме просте. У Шиджинга, який класичний, взагалі немає універсального кріплення. Можливо, це правильно, треба просто взяти і купити щось якісне. Але є якісна триножка з купою регулювань, з можливістю виставлення горизонту. А горизонт – це дуже важливо. У Шиджингу є 801. Як на мене, проста універсальне кріплення, який має рух в цю сторону, може виставлятися по горизонту. Воно тут не прокручується і, скажімо так, нівелір треба крутити, щоб закрутити. Досить неправильне рішення. Магніт слабуватий, треба працювати тільки з площадкою. Наступним йде універсальне кріплення Старку. Як на мене, воно одне з найкращих. Тут воно так працює, виходить. Тут вставляється нівелір в пази, дуже швидко, дуже просто. Він регулюється горизонталь, є показник площини. Тут можна його переміщати, можна плавно переміщати, можна крутити. Як на мене, досить пристойне рішення, і магніти працюють гарно і окремо. Вони досить міцно прилипають і можна не хвилюватися, що нівелір впаде. Крім того, в комплекті є ось така триножка, вона проста, але вона працює, вона має регулювання, вона повертається, як можна потихеньку крутити. Як на мене, досить пристойні рішення, стандартні рішення. Тепер переходимо до Хепара. Як на мене, одна з якісніших, але не завжди деякі моменти в ній мені не подобаються. Дивіться, по висоті тут є регулювання, як на мене, воно дуже якісно працює, можна крутилочкою підкручувати і фіксувати. Але коли ви фіксуєте, підкручуєте, а потім фіксуєте, бачите, воно піднімається. Тому треба перед тим, як фіксувати, якимось чином тримати міцно, щоб коли ви фіксуєте, вона не припіднялась. Пояснюю, для чого ця крутилочка. Це дуже важлива крутилочка. Ви підганяєте нівелір до якоїсь лінії, яку вам треба. І, звісно, коли вона фіксується, вона має зафіксуватися по тій площині. Тому тут треба прикладати зусилля, дуже фіксувати, щоб вона не піднялась, щоб вона не збилась. Так, слідуючий момент. Не крутиться оця крутилочка, тому треба або сам нівелір крутити, щоб закрутити, або знімати оцю приблуду, щоб її прикручувати до нівеліра. Не продумано тут, що вона крутиться. Немає регулювання по висоті. Ось така приспособа, але вона має дуже якісні магніти, вона має, бачите, таку приспособу для того, щоб повісити. Бачите, в Старкі також є такі приспособи, але не всіх вони, на жаль, є. І вона сама по собі, ця приспособа, мені подобається якісна. Але, як завжди, є але. І вона доволі вузька. Бачите, вона одна з єдиних, що можна її поставити на підлогу, але тут треба бути обережним, щоб вона не впала. Дивіться чому. Тому що якщо ви візьмете Bosch, у нього спеціально ось такі розширювачі є, і в меншій версії, щоб устойчивіше було.
Тут такого немає, тому дуже обережно ставте її на підлогу. Але вона є, вона якісна, ця універсальне кріплення. Слідуючи, переходимо до Боша, до комплектації. А тут немає взагалі універсальних кріплень, їх треба докупляти. Зрозуміло, що універсальні кріплення у Bosch, вони найкращі. Вони не мають люфтов, у них все продумано, у них все зрозуміло. Вони мають потужні магніти, але ціна, хлопці, ціна цього китайського виробу дорожче, ніж вартість китайського нівеліру. Це несправедливо. Ціна цих виробів завищена. Але якщо вам потрібна якість, бо ви купляєте не на один рік такий прилад, то, звісно, вам треба саме на ньому і зупинитися. Бо це найкраще зі всього, що я бачив. Я бачив багато і деволтовські кріплення, різні кріплення. Але бошовські мені подобаються найбільше. Але вони несправедливо, як на мене, за велику мають ціну. Звісно, є ще відмінності в нівелірах трьохплощинні і чотирьохплощинні. Деяким подобається верхня башта для променя горизонтального, деяким подобається нижня башта для променя горизонтального. Рахується, що нижня для підлоги, верхня для стелі. Але в мене часто брали нівеліри з верхнім розташуванням башни, і люди працюють на підлозі, їм так зручно. Тому 4 площини має тільки найдешева Хілда і Хепар, яке, скажімо так, влаштовує всіх. Є ще одна відмінність. Подивіться, оці башти, вони пластикові, виходить, у Хілди, у Шиджинга, у Старка, а ось у Хепара і у Боша вони з іншого матеріалу. Якщо у Хепара, я довго стукав і думав, це пластик чи метал, але все ж таки цей матеріал холодний, і тому по цьому я визначив, що все ж таки тут алюміній. У Боша і по стуку зразу видно, що це якийсь металевий сплав. Для чого воно залізне? Рахується, що воно дає краще охолодження для кристалика, щоб він не перегрівався. Але чи це правда, чи ні, складно сказати, чи воно наскільки впливає на охолодження. А тепер такий важливий фактор, як гарантія. Кожний постачальник дає гарантію або не дає гарантію на такі вироби. На Хілду взагалі нема гарантії, ви купляєте, тут найменша ціна, але взагалі нема гарантії. На Шиджинг є гарантія 1 рік, і він калібрується. Слідуючи, на Старк є гарантія 2 роки, і Альцест, в принципі, виконує умови гарантії. На Хепар гарантія 1 рік. На Bosch, відповідно, гарантія 3 роки. Але для цього треба зареєструвати його на сайті, в принципі, як і весь інструмент Bosch. Це дихає, це наш кіт, його звати Шиджинг, він підтвердить, що я кажу тільки правду і тільки правду. Хотів зробити висновок, що ось, наприклад, такий-то, такий-то, він найкращий, його вартує купляти з-за комплекса питань, але, як на мене, я не можу зробити висновок, який з них найкращий. Вони всі працюють, виконують свою роботу. У кожного свої нюанси, у кожного своя гарантія, у кожного свої нюанси по калібровці. Тому вам вибирати, який кращий. Звісно, хотілося б, щоб Bosch все ж таки трошки зменшив, та не трошки, а добряче, щоб зменшив ціну, щоб він був конкурентоспроможним. Бо ціна у Bosch неадекватна. Як на мене, вона значно дорожча, як мінімум в 2, в 3, в 4 рази, ніж конкуренти. А серед середнячків,
Ну, в мене немає такої чіткої напрямку, який би мені сподобався, щоб я купив. Тому справа за вами. Головне, навіть не в цих нівелірах. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!